усім бродівчанам. Теплого сонячного дня, 27 жовтня, лунають особливі вітання дорогій дружині, бабусі, прабабусі Ларисі Васильівні Бунковській. З нагоди ювілейного дня народження щиросердечно вітає чоловік Юрій. Також особливі вітання лунають з Євпаторії від дочки Альони з чоловіком Ігорем та сином Тарасом. Приєднується до привітань внук Денис з дружиною Оксаною та правнучкою Лесею. Від усієї душі дорогій мамі, люблячій бабусі та коханій дружині бажають доброго здоров'я, добробуту, злагоди, миру, радості, душевного тепла та сімейного благополуччя. Нехай ваше добре серце ніколи не старіє, здійснюються усі найзаповітніші мрії. Господь береже вас, дає вам наснагу та сили. Також варто зазначити та подякувати за нелегку та плідну працю у Бродівській центральній лікарні, адже вона там попрацювала 56 років. Лариса Васильівна прийшла туди зовсім юною дівчиною, де і згодом знайшла свою половинку, коханого чоловіка Юрія. І як символічно, що ось вже незабаром будуть святкувати 56 років спільного та щасливого життя. Тож з подвійним святом вас, Ларису та Юрію, з русею води вам многих та благих літ. Минули, наче миті, десятки літ, вони як дощик по тоненькій шипці, вони як ніжний яблуневий цвіт, вони як тонкі струни в першій скринці. Так хай той цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, а Божа благодать панує в серці. В зале ресторана средь веселья и обмана пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь в полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Не чуя под собою, между небом и землею, как во сне с тобой танцую. Аромат духов так манит, опьяняет и дурманит. Ах, как сладко в нем тону я. Так близки наши тела и безумные слова. Без стыда тебе шепчу я. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ты уйдешь с другим, я знаю, он тебя давно ласкает, и тебя домой не провожу я. Жжет в груди сильнее огня, не моя ты, не моя. Так зачем же я ревную? Сколько ж нужно мне вина, чтобы с памяти прогнать и забыть мечту свою шальную. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую.
какая женщина, какая женщина мне в такую. Залишайтеся з нами. Я вам бажаю насолоджуватися останніми теплими сонячними осінніми днями. До нових зустрічей!